Добрий день. Звати мене Олександр Кочергін, майстер спорту зі стронгмену, віце-чемпіон України в ваговій категорії до 110 кілограмів. До початку своєї кар'єри в стронгмені я займався пауерліфтингом. Пару років я майстер спорту з пауерліфтингу. І потім, в 2014 році, так сталося, що розпочалась в Україні війна, і я пішов на схід. Більше року я провів на сході, я був від спорту трохи далекий, були другі справи. Після завершення своєї участі на війні я повернувся додому і вирішив розпочати свою спортивну кар'єру. І так склалося, що я познайомився з Андрієм Бурштиним і вирішив розпочати свою нову кар'єру в стронгмені. Стронгмен. Я почав займатися в тому році професійно вже стронгменом, і мені сподобався стронгмен тим, що тут різні види вправ, в яких можна себе дуже непогано показувати. І з тим, що в мене була сильна база до початку в цьому виді спорту, воно мені далося трошки легше, ніж іншим хлопцям. І коли приїжджаєш на змагання, ти змагаєшся з сильними, з кращими, і ти прогресуєш сам, і цим себе більше стимулюєш на те, щоб далі займатися і показувати кращі результати. Тому займайтеся спортом і будьте сильними.